8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Карпатах знайшли туриста, який зник ще 6 січня. Про це повідомляє ДСНС. Рятувальники транспортували його до найближчого населеного пункту та передали лікарям швидкої допомоги. Наразі ним опікуються медики. Напередодні киянин вийшов на зв'язок. Чоловік почув шум гвинтокрила, хотів запалити багаття, але не встиг. Тож зателефонував на лінію 101. Повідомив, що перебуває в будиночку лісника поруч із річкою. Рятувальники, попри вечірню пору, відновили пошук. Нагадаю, 34-річний киянин Ігор Грищенко загубився в горах. До його пошуків залучили з півсотні надзвичайників, поліцейських із собаками та спецтехніку. Допомагали також і волонтери та лісники. Український консул відвідав поранених моряків, яких незаконно утримують у російській в'язниці «Матроська тиша». Про це повідомив Василь Сорока, батько одного з українців. Чоловік, посилаючись на консула, сказав, що хлопці тримаються, вони забезпечені одягом і продуктами. Напередодні омбудсменка Людмила Денисова сказала, що українська сторона досі не отримала повної інформації про стан військовополонених. Наступного тижня вона планує вирушити до Москви на переговори з російською колегою та директором ФСБ. Три ворожих обстріли зафіксовано на сході країни минулої доби. Жоден боєць не постраждав. Окупанти били з мінометів на Луганському напрямку, з гранатометів та стрілецької зброї на Маріупольському. Вогнем у відповідь армійці знищили одного найманця, двох поранили. Сьогодні вночі ворожих атак не було, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Під час ворожого обстрілу поранено трьох співробітників компанії «Вода Донбасу», яка забезпечує водою майже 300 населених пунктів Донеччини. Чоловіки саме розчищали дорогу до насосної станції. Внаслідок обстрілу згоріла вантажівка. Про стан постраждалих наразі не повідомляють. Правоохоронні органи Туреччини порушили кримінальну справу за фактом аварії вантажного судна з українцями. Також розслідують походження перевезеного вантажу. Зокрема, за запитом Києва, турецька сторона перевіряє, чи справді це було вугілля з окупованого Донбасу. Нагадаю, 7 січня вантажне судно «Волгобалт-214», яке йшло під прапором Панами з російського порту в Азовському морі, через удар хвилі розламалося і почало тонути біля північного узбережжя Туреччини. Загинули 6 членів екіпажу, серед них 4 українців. І ще 7 наших земляків порятували. Не викидати новорічні ялинки на смітник, а віддати до пункту утилізації зелених насаджень, закликають київські комунальники. Куди саме нести деревця та що з ними робитимуть далі, дізнавалася Ірина Розова. Щороку головною новорічною прикрасою в помешканні українців є жива ялинка. А от про правильну та корисну утилізацію хвойного дерева знають далеко не всі. І просто викидають ялинки на смітник. Ми не знаємо ще поки, куди ми її дінемо. Хотілося б утилізувати нормально. Ну я ж, звісно, не повезу її десь. Якщо біля дому будуть забирати, я дам їй, пусть на переробку зроблять. Натомість у Києві вже не перший рік працюють підприємства з утилізації зелених насаджень. Вони базуються на виробничих базах, де дерева переробляють на органічні добрива або на паливо. Отже, здати ялинку з користю для екології міста кияни цьогоріч зможуть у будь-який з 15 пунктів. Ми маємо працювати до 1 лютого. Але були такі моменти, що із досвіду минулого року, що приносили і в березні, і навіть в квітні. Ми їх збираємо на місці нашого накопичення і в процесі подрібнюється на дрібну фракцію. Цією щепою прикривають прикорневу систему дерев. В літню спеку це є чудовим засобом для отримання вологи. Переробляють зібрані дерева на спеціальних тріскоподрібнювачах, а після зберігання водного балансу лунок вічнозелених рослин ця щепа перетвориться на органічне добриво. Ми закликаємо всіх не викидати на смітник новорічні ялинки, а здавати їх до пунктів прийому для подальшої переробки їх для мульчі, для утеплення лунок, для утримання вологи. На сайті міської державної адміністрації вказані всі адреси пунктів прийому. І комунальщики кажуть, що прийматимуть хвойні дерева цілодобово. В кожному підприємстві є черговий охоронець, який цілодобово знаходиться біля входу до території цих виробничих баз. В разі, навіть якщо людина відпочиває, можна залишити просто біля воріт і вранці наші працівники, озеленювачі, співробітники, як з'являться, обов'язково заберуть. Торік комунальні підприємства прийняли від населення понад 10 тисяч дерев. Ірина Розова, Даніель Косаковський, Дмитро Курченко, телеканал «Інтер».
Новий спосіб підтримати дітлахів, які мужньо борються з онкозахворюваннями та пережили хіміотерапію, започаткували у Львові та Києві. Дівчата з усієї України здають свої волосся, аби майстри потім зробили з нього перуки. На їхню думку, це допоможе малечі почуватися комфортніше під час лікування. Як це працює, бачила Магда Кривов'яз. Щоб допомогти дітям з онкозахворюванням, а заодно і зробити модну зачіску, киянки вишиковуються в чергу. Перший день Ніна віддати своє волосся дівчина вирішила одразу, як почула про акцію. Цим ми можемо виразити свою підтримку, так, цих дівчаток, які мають такі життєві виклики. Сказати, що ми поруч, так, і ви не самі в цих випробуваннях, таких викликах. Це всього-навсього волосся. Для мене, так? Для них, можливо, це важливо. Я вважаю, що для них це важливо. Тому Ніна переймається не так зачіскою, як передусім матеріалом для перуки. Щоб і відповідна довжина була, так, для перуки. Ні, ну для них достатньо, як би, да, буде. Перука робить хвостики та обережно їх зрізає. Потім волосся Ніни зважують і передають майстрам, які виготовляють перуки. От 2 до 3 чоловік уходить на парик. Цього, в принципі, тут десь около 60-70 грам. Це називається імітація кожи голова. Вона виглядає максимально природно. Тобто для того, щоб ніхто не догадався, що дитина або дівчина знаходиться в парикі. На виготовлення однієї перуки йде близько 3 тижнів. Береться волоси, захватується і так от зав'язується. Для того, щоб затамбурувати 1 квадратний сантиметр, треба потратити приблизно 20 хвилин часу. Тим часом своєї черги віддати косу чекає Олеся. Це найменше, що можна зробити для цих діток. Оскільки це дітки маленькі, для них дуже важливо виглядати так, як їхні однолітки. Тому важливо мати волосся. Перука для них є таким, як плащ для супермена, можна сказати. Лише за 1,5 місяця понад 100 дівчат з усієї України здали своє волосся. Цього вистачить на 30 перук. І ми зараз шукаємо волосся вже довшої довжини, це від 30-35 сантиметрів. Власне, його бракує на маківки, на найдовшу цю от відстань. Далі ми шукаємо гроші на виготовлення самих перук. І якщо будуть майстри, які будуть виготовляти і зможуть запропонувати нам хорошу ціну, то ми теж будемо дуже вдячні. До кінця місяця 4 перуки передадуть дітлахам у відділення хіміотерапії. І якщо на початку акції дівчата планували виготовити лише 10 перук, то тепер хочуть зробити цей проект постійним, щоб допомогти якомога більшій кількості дітей. Магда Кривяз, Геннадій Нікієнко, новини, телеканал Інтер. Сьогодні на автошляхах України очікують ускладнення погодних умов до 1 жовтого рівня небезпеки. Таке застереження оприлюднив Укравтодор. У центральних та східних областях прогнозують хуртовини, сніг із дощем, на дорогах уже ледиться. У поліції закликають без крайньої потреби не сідати за кермо авто, а в разі необхідності поїздки неухильно дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції. Сніговий хаос не полишає Європу. Жертвами негоди вже стали 17 людей. Загинули здебільшого через лавини в горах. У Німеччині та Австрії оголосили червоний рівень небезпеки. Десятки гірськолижних курортів в Альпах закрили. Затримуються потяги, скасовано авіарейси. У Німеччині до розчищення доріг навіть залучили військових. Дональд Трамп не поїде на Всесвітній економічний форум у швейцарському Давосі. Про це американський очільник заявив на своїй сторінці у Твіттері. У дописі глава Білого Дому зазначив, що скасовує візит через урядовий шатдаун. Він, до речі, триває у США вже 21-й день. Американську делегацію в Давосі замість Трампа очолить міністр фінансів США Стівен Мнучин. Про це пише агентство Bloomberg. Розпочнеться форум 22 січня і триватиме до 25-го числа. У Нідерландах чоловік накрив собою бомбу та пролежав так 3 години. Вибуховий пристрій часів Другої світової війни сміливець виявив у власному саду в місті Венло. Спочатку присипав його піском, але коли той почав свистіти, накрив його власним тілом та викликав саперів. Допоки фахівці досліджували об'єкт, чоловікові не можна було ворушитися. Врешті-решт пристрій виявився безпечним, а відчайдуха тепер лікують від наслідків переохолодження. При цьому Служба безпеки Нідерландів назвала його вчинок вкрай необачним та закликала громадян не повторювати таких подвигів. На крилах крізь ущелину в Італії 2 екстремалів стрибнули зі скелі у вінгсютах. Це спеціальний комбінезон «Крило», що збільшує площу поверхні людського тіла. Він дає змогу летіти над землею після стрибка з висоти. Свою пригоду бейсджампери зафільмували на камеру і виклали в мережу. За 2 дні ролик зібрав понад 70 тисяч переглядів і кілька тисяч лайків.
Храм книги. Журнал National Geographic обрав найгарнішу книжкову крамницю у світі. Це магазин «El Ateneo» у Буенос-Айресі. Архітектурна перлина аргентинської столиці, розташована в центральному районі Реколета. Будівлю звели ще на початку минулого століття. Раніше це був театр. 2000 року споруду реконструювали, замість крісел встановили книжкові полиці, а ложі перетворили на читальні зали. При цьому оригінальні декорації та атмосферу театру зберегли. Нині це найбільша книгарня у Латинській Америці. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.